будь ласка. Начальник відділу дошкільної освіти, управління освіти Херсонської міської ради. Сьогодні збиралися представники дошкільної освіти з науковцями і з науковцями з Німеччини. Наскільки важливо проводити такі семінари? Ці семінари дуже важливі, тому що ідеї великого педагога Фрідріха Фребеля активно упроваджуються в роботу закладів дошкільної освіти міста Херсон. Розпочинали ми з одного садочку, це 33-й, який у 13-му році рішення міської ради отримав звання імені Фрідріха Фребеля. А зараз майже третина наших садочків активно упроваджує педагогічну спадщину і ідеї великого німецького педагога. І ми сьогодні горді тим, що лише херсонські садочки, дочки з усієї України працюють за методикою Фрідріха Фребеля. Наш досвід вивчається, узагальнюється Інститутом модернізації змісту освіти і буде розповсюджений на всю Україну. А скажіть, наскільки сьогодні практики і теоретики збиралися? Ну, при цьому ці практики мають маленьку зарплату. Наскільки не горять очі змінювати дошкільну освіту? Ви знаєте, наші педагоги настільки патріоти є, для них робота, і як знову ж казав Фрідріх Фребель, давайте працювати для наших дітей, вони приходять в садочки і забувають про проблеми матеріальні, проблеми життєві, і віддають своє серце дітям і працюють заради дітей. От досвід педагогічного факультету, наскільки він важливий? Наскільки важливо те, чим займаються, от по суті, це люди-волонтери? Справа в тому, що майже 90% працівників наших садочків – це випускники педагогічного університету. І ті знання, які вони приносять до дітей в садочок, є дуже сучасними, прогресивними і інноваційними, які використовуємо у повсякденній роботі.